Друзі, вітаю вас на каналі Сімно Свята. З вами я, Марина Полончак, лідер гурту Марина і компанія. Сьогодні 5 серпня, свій день народження, святкує Гарячук Василь з села Груники. Василю, вас вітає вся ваша сім'я. Ваша любляча сестра та ваші батьки міцно вас сьогодні обіймають. І ми всі разом вам бажаємо у ваші молоді прекрасні роки бути просто щасливим чоловіком. На всі 100% щасливим. Жити життя, яке буде повним на цікаві події, щирих людей і обов'язково вірних друзів. Най усі біди і незгоди не роблять вам в житті погоди, а успіх буде у всьому, за що ви не бралися. Миру, злагоди вашій родині, життєвої мудрості у всіх ваших поступках і вперед, тільки вперед, до цілей і життєвих перемог. Нехай Господь вам допомагає на кожному кроці, а ваша родина сьогодні вас міцно обіймає і піднімає чарочку за ваше здоров'я і за ваше свято. Пісня нехай стане музичним сюрпризом до вашого дня народження і зігріє душу нотками рідного краю.